Вітаю вас із села Давидківці Хмельницького району, де живуть добрі, чуйні і щедрі люди. І в тому, що вони саме такі, ви переконаєтеся, переглянувши нашу програму. До слова, це підтверджують волонтери нашої області, з якими давидківчани віддавна і активно співпрацюють. Одне з таких волонтерських об'єднань – громадська організація «Тепло рідних сердець». Головує в цій громадській організації Леся Стебло. Волонтерка уже не раз зі своїми однодумцями і побратимами возила доброчинну допомогу на східні рубежі. Жінка залишає на кілька днів роботу і родину, бо вважає, підтримка бійців на фронті сьогодні значно важливіша від усього решти. От і в дорозі їй дзвонить дочка побажати мамі щасливої дороги і такого ж щасливого повернення. Ми їдемо у Давидківці. Місцевий люд активно долучається до волонтерського руху. І зовсім не тому, що на війні їхні діти чи онуки, а тому, що так просять їхні серця. Ліда Лопатовська, перша господиня в цьому селі, яка з власної ініціативи вирішила допомагати бійцям продуктами. Жінка пече хлопцям на фронті пиріжки й пироги. От і цього разу Ліда Трохимівна до пізньої ночі чаклувала над тістом, тільки щоб випічка вдалася та смакувала солдатам. Говорити про себе жінка не вважає потрібним, тож про неї розповідає односельчанка Надія Волчелюк. Вона безвідказна жінка. Пекла вона цих пиріжків, напевно, ще за 20 штук. До 20 разів, напевно, не менше. Я пам'ятаю, як мій син, він гонив туди на фронт якусь машину, не знаю, що то, УАЗик чи що. І я кажу: «Саша, а що ж ти будеш їсти там?» Він каже: «Мам, там повно пиріжків, так пахнуть пиріжки, каже, там пиріжки є». Ну, хто ж їх пік? Виявляється, це Ліда Трохимівна ще розпочала пекти пиріжки раніше, ніж я цим зайнялася. І без відказу вона пекла хліб, пиріжки, паски. І дуже я вдячна, і, напевно, всі ті солдати дуже вдячні. Пиріжки й пироги волонтери й бійці несуть у машину та вирушають далі, адже в цьому селі чи не кожен вважає своїм громадянським обов'язком долучитися до благодійності. Це село справедливо можна назвати селом волонтерів, бо місцеві жителі чи не від самого початку антитерористичної операції допомагають бійцям на фронті. Господині готують домашні страви, печуть пиріжки, а волонтери доправляють все це нашим захисникам на фронт. Варять, кришать, ліплять, печуть тепер тут майже всі. Людмила Ярмощук разом із сусідами приготувала 5 відер вінегрету. Жінки дуже сподіваються, що страва смакуватиме хлопцям. А ця жінка, Олена Муляр, викочує санчата з бубликами. Вони згодяться бійцям до чаю. У місцевому дошкільному закладі дівчата напекли пиріжків, за що наразі демобілізований боєць, який поїде на схід уже в якості волонтера, подякував, як, власне, і усім в селі, за старання та чуйність. Дбає про асортимент харчів для наших захисників Надія Волчелюк. З її доброї волі і ініціативи громада набула такої активності в справі волонтерства. Що вас спонукало до цієї допомоги? Справа в тому, що це розпочалося вже майже на початку війни. Вже третій рік я займаюся волонтерством. Що спонукало? Справа в тому, що Леся Васильівна, мій син, Лопатовський Саша і всі інші, я дуже багатьох знаю, вони почали займатися волонтерством насамперед у місті Хмельницькому. І от одного разу ми говоримо, перемовляємося так, ми знаємо всіх друзів нашого сина. І кажу до свого сина: «Саша, кажу, а може б ми що в селі помогли?» Він каже: «Мам, ну а чим поможете?» Кажу: «Давай поможемо продуктами». Ну, чим, кажу, можу цілі? Продуктами. І так ми почали продуктами. Господині, які готують страви, пишуть бійцям номери своїх телефонів та чекають від них відгуків і звісток. І бійці дзвонять добрим людям та щоразу дякують. Обов'язково в нас є звідти телефонні дзвінки. Є людям, які готують, є тим, хто спонсорує, так? Щоб ми готували. Що кажуть? Дуже вдячні, дуже вдячні. І ви знаєте, коли перший раз подзвонили, це було десь за 2 роки тому, то в мене були сльози на очах. Та взагалі кажу, що отримують ці дзвінки і плачуть. То я побігла до сусідок: «Слухайте, подзвонили, вдячні нам». Однак слова подяки, хоч і приємні, давидківчани без того допомагали бійцям. Ну, і ми їм відказуємо, що той вартий голубець чи вареник проти того, що ви робите. Але
вони велику роботу роблять, а ми чим можемо? Але ми зігріваємо насамперед їх, напевно, своїми серцями, своїми роботою, своєю думкою, своєю молитвою. І так хочемо, наближаємо отой день перемоги. Та навіть коли бійці не мають змоги подзвонити і подякувати, це велике спасибі вони передають волонтерам. Це не то, що харчі, це якби... для них як якась святиня, вареники, голубці, пиріжки, це все домашнє, вони дуже за цим скучають. Вони рідко це куштують, а тут ми привозимо ці вареники, голубці, це для них, вони радіють, вони сяють прямо. Який уже раз вирушає на схід пан Анатолій, він і сам не знає. Каже, рахував до 50, а після зупинив. Ми почали з перших днів їздити, на другий день після звільнення Слав'янська, і так і продовжуємо їздити. Скажіть, чому найбільше радіють бійці, що коли ви їм що привозите? Саме головне для хлопців – це, що їх підтримують, і, як вони говорять, нам не головне, що ви привезли. Ми можемо перебитися, не доїдати, але нам головне, що приїхали з рідної землі, і ми знаємо, що нас там чекають і підтримують. Шкода лише, що така активна підтримка бійців лише від волонтерів. Нам в Авдіївці хлопці сказали, ми будемо стояти тут до останнього волонтера. Навіть якщо всі волонтери перестануть їздити, буде хтось один їздити, ми все одно будемо знати, що нас там вдома чекають і підтримують. Волонтерів не поменше, запевняє Леся Стебло, бо за ці роки, відколи на сході війна, чуйних людей не бракує, навіть коли взяти лише одне село Давидківці. Село Давидківці – це одне з зразкових, з показових. Знаєте, дуже багато людей, які небайдужі. Не можна сказати, що одні в один момент більше допомагають, одні в інший момент. Якось навіть, знаєте, чергуються навіть, можна так сказати, само собою воно виходить. Приємно те, що от Давидківецька громада – це дійсно є така показова громада, тому що навіть нам інколи волонтерам і не завжди зручно до них звертатися, а вони самі телефонують і кажуть, а чого ви до нас не звертаєтесь, ми хочемо допомагати. І саме важливо, напевно, те, що от вони небайдужі. На сьогоднішній день це... Дуже важливо бути небайдужим до чужого горя. Будь-яка підтримка війська не може бути недоречною. Так вважають і співаки хору «Давидківчани», які не тільки співають, а й ліплять для бійців вареники, бо ця страва, як у пісні, найкраща. Я не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а дома під серцем прикипів. Порохалися дні на всі смаки, вареничі, вареничі. Веселий настрій підбадьору застільно вдаваний. Співаки просто хочуть підбадьорити і захисників, і самих себе. Для цього і підготували різдвяну колядку. Жінки ліплять бійцям вареники, відколи в їхньому селі зародився волонтерський рух. Цього разу рахували до 4000, далі зупинили лік. Вареники з різноманітними начинками. Їх господині варять та заливають маслом чи смальцем зі шкварками. Але кожного разу вони вигадують щось не тільки для кулінарного задоволення наших захисників, а й для духовного. От і тепер вирішили зліпити велетенський вареник та вкласти в нього побажання разом із шоколадною начинкою. Ну, звичайно ж, здоров'я вам всім, хлопці. Лена. Вернутися всім живим. Хай Бог вас береже. Терпіння, наснаги і Божого благословіння. Ми з вами, хлопці. А я хочу всіх привітати з Новим роком, з святами. Щоб всі були щасливі, здорові і повернулися живими. А я ангела-хранителя. Щоб всі були живі і здорові. І повернулися додому. Саме головне, щоб кожного охороняв його ангел-охоронець. Щоб кожна мама дочекалася свого сина. Повертайтесь живими, діти. Закінчилося. Хлопчики, ні шагу назад, позаду вас Україна. Все, ми стараємо. І ми зараз заліпимо вам такий вареник, один з цукерками. Саме смачніше, що може бути,
Все, давайте, дівчата, всі разом. Вареник-велетень господині зварили та поклали разом із іншими. А самі затягнули журливої пісні про матір, котра віддала свого сина в солдати. Належить авторство? Авторство належить мені, слова і музику написав я. І от ми так виконали сьогодні з нашим хором цю пісню. Виконали. Ви написали її тоді, коли почалися вже на сході військові дії? Так, так, вже були військові дії на сході, і от така прийшла думка написати цю пісню. Можливо, її почують. Там на сході солдати, нехай вона їм зігріває душу. І хотілося б, щоб більше війни такої, як не було. Бійці далеко від дому. І, мабуть, почувши цю пісню і наші ці старання, ну, хоч таку дещицю, це мізер, звичайно, що ми допомагаємо. Мабуть, що вона зігріє їм душу, вони згадають свою родину і будуть берегти себе там на передовій. Ну, і основне, щоб вони знали, що їм треба вернутися живими. Що їх всі тут чекають тільки живими. З якою у вас начинкою і скільки, наприклад, ну якщо можливо так сказати, штук, наприклад, одна людина ліпить? Начинка тут і сир, і картопля, і капуста. Саме найсмачніше, що ми можемо приготувати. І багато, я не знаю, кілограм 5-6 в кожному відерці. Чи завжди ви ліпите вареники, от, ну, вже скільки років, скажімо? Відколи почалася ця біда на світі, відтоді ми й стараємось допомагати, чим можемо. Хоч це краплиночка, мізер, але ми душу свою вкладаємо, бо ми всі мами, у нас всіх є діти, і ми знаємо, яка це біда. І ми дуже хочемо, щоб вони всі поверталися живими додому. Усі наготовані страви з Давидковиць спочатку доправили в Хмельницький, де волонтери вже готувалися в дорогу. Ми так не можемо сказати, ось це тільки ми обфачуємо місце. Ми на кожному кроці, де тільки стоять наші хлопчики, ми вискакуємо горбою і колядуємо, і щедруємо, і вітаємо, і кормимо, і цілуємо їх. А коли всі гостинці були завантажені в машини, волонтери заспівали колядку і, безумовно, славень. А ми чекатимемо на повернення волонтерів, добрих людей, які поза всяким сумнівом роблять добрі і корисні справи. На цьому бувайте. До побачення.